Гральний бізнес у Криму йде врозріз з національними переконаннями кримських татар. І Путін зустріне серйозний опір з боку корінного населення в цьому питанні. У цьому переконаний лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілієв. Водночас він висловив сумнів у можливості втілення задуму президента Росії. За теперішніх умов, коли до Криму літають тільки повітряні судна російських авіакомпаній. Також лідер кримсько-татарського народу зазначив, що світова спільнота навряд чи заплющить очі на окупацію і почне подорожувати до Криму у пошуку розваг.